Вітаю в ефірі «Файного ранку новини». У Тернополі не буде електропостачання в окремих житлових будинках у зв'язку з ремонтними роботами. З 10 до 17 години не буде світла за адресами вулиця Мирна від 1 до 34 будинку, на вулиці Вербова та Низинна. Також з 14 до 17 години за адресами вулиця Пилипа Орлика 2-3, вулиця Драгоманова 1-4, вулиця Миру 7-10. Про це повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. У перинатальному центрі матері і дитини 4 дівчинки та 1 хлопчик, повідомила акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Лікарі швидкої допомоги за ніч 381 раз виїжджали на виклики в області. Госпіталізували 109 людей. У Тернополі за ніч було 64 виклики і до медзакладів доставили 8 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. За її словами, сьогодні лікарі отримали одне повідомлення про травмованого під час аварії. У селі Джурин Чортківського району мотоцикліст не впорався з керуванням. Це сталося о 6-й годині. Чоловік живий, його госпіталізували в Чортківську лікарню. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30.